Знову хочу вам щось показати. Я, як ви вже здогадалися, дуже полюбляю щось переробити з того, що в мене було, ну, якесь трохи невдалим, на мій погляд. Або просто трохи набридло і якось не прийнялося, не носилося, якось так. Був у мене такий один шалик, з якого я потім зробила ось такий чудовий жакет. Ви бачите, основа в нього із сатину, і я на нього, на цей сатин, зробила декор із такого валяного шалика. Ви бачите, крейзі, валяння в стилі крейзі. Крейзі вул. Оп, бачите, як? Такі мережені рукавчики, виходить як мереживо, застібається так. Ось такий жакетик з такими воланами. Я його дуже люблю. Я навіть тут пробувала техніку стьобання, просто техніка шиття. Стьобання – це таке було імпровізація, дуже примітивно, але все ж таки, я вам покажу спинку. Ось вона така. Бачите, тут також воланчики. Така басочка. Ось така краса. Ось як виглядає зсередини. Це моє імпровізаційне стьобання. Ще не вміле, ще таке аби яке, але все ж таки воно дуже міцненько, все так по-справжньому, все нормально. Справжня така стьобанка. Але до чого це я? Тепер у мене є прохання від однієї моєї знайомої переробити просто звичайну кофтину в щось цікавеньке. І я вирішила використати рештки з того, що в мене залишилося. Бачите, ось ці фрагменти, які я там відрізала, десь там, коли рукавчики формувала, щось там робила. І мені здається, буде дуже гарно. Я шукала, щоб мені такого зробити. Ось така сама звичайнісінька в'язана. Кромка з того самого сатину. Ще так. Далі ще будуть кишеньки. Над ними ще попрацюю. А тут бачите, і ззаду також. Ось такі самі. Це з обрізаної кромки. Я тут куточками так позрізала. Ну так просто їх прим'яла, просто так скрутила. Буде цікаво, як гадаєте. Працюємо далі. Кишеньки. Підкладочка, і це вже буде зовнішня його сторона цієї кишеньки. Буде ось так. Я хочу, щоб тут було декоративно. Далі йдуть такі штучки. Тут, щоб трохи виходило за края. І хочу, щоб воно трошечки було розібрано. Щось таке. Обрізочки. Це може бути і так, наприклад. Тобто мені треба оцю всю площину закрити декором. Можливо, я ось так зроблю. О,
Цікаво. Угу. Мені подобається так. Ось, мабуть, я так і зроблю. Для цього я отут по краєшку дивлюся, скільки я хочу там залишити. Я хочу, щоб він був невеличкий, цирюшик. Тож я просто прошиваю, отут прометую тут і тут. Просто беру і прометую ниточку. Далі я стягну все це і потім вже буду наживляти тут декор. Наметала, і тепер буду прикріплювати. Декілька варіантів, порадьте, який з них кращий. Добре? Перший варіант – це коли декоративні стрічки з видимими хвостиками і кишенька зліва. Другий варіант – це коли задекорований у нас тільки верх, а кишеньки відсутні. Третій варіант – дві кишеньки і задекорований верх, так як у минулому випадку. Наступний варіант – це коли кишенька і декор-квіточка знаходяться з протилежних один одному боків. Нарешті останній варіант, власне, на якому я сама зупинилася, зробила свій вибір, це коли у стрічках я сховала ті хвостики всередину і використовую дві кишеньки. Ось які вони, можете їх розглянути більш детальніше. Як ви гадаєте, чи я правильний вибір зробила, чи, можливо, ні? Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у наступному відео.